А роботи з великої серії «Київський щоденник» це тут представлено, ну, може, трохи менше половини усіх робіт, які складають сам щоденник. Перші малюнки я зробила просто від початку подій, від початку протестів. І я зрозуміла, що я просто не зможу зупинитися, і тільки таким чином я зможу просто пережити усе це. І якось не те, щоб усвідомити, не те, щоб зрозуміти, а зафіксувати, і може потім передивитися, і потім може передивитися і своє ставлення до подій. Такі великі щоденникові серії я роблю, коли я знаходжуся просто впритул до подій. Тобто немає дистанції, і тоді це для мене такий вихід. Дуже природній, що я роблю малюнок за малюнком послідовно. Тобто тут вони показані полотном єдиним, а насправді я їх робила послідовно, не кожен день, звичайно, але якось це залежало від того, як розгортаються події, як розгортається реальність переді мною. Це було дуже важливим для мене уникнути уславлення. Бо я емоційно, внутрішньо, я, звичайно ж, була на боці революції і приймала участь як активіст. Але мені дуже важливо було уникнути такого, як би мовити, правильного прочитання, а просто фіксувати те, що я бачу на власні очі, те, що спадає мені на думку. Просто фіксувати це надзвичайно точно. Але мені подобається, коли їх можна передивитися просто всі паралельно, бо насправді час не був лінійним. Тобто він чому я нарешті закінчила щоденник, я зрозуміла, що події починають просто повторюватись. Вони, як час, він становиться, складається в коло, він ходить по колу, просто повторює сам себе.